Я гарантую вам мінус 10 кілограмів. Я можу вам гарантувати сухість та рельєфність вашого тіла. Але як завтра ви будете утримувати це тіло? Сухість тіла дається великими дефіцитами. Доведеться постійно жити з вагами в жорстких умовах підрахунку жирів, білків та вуглеводів. Рельєф тіла. Це треба гарно впахувати в тренажерному залі, потрібна висока битова активність. І навіть про 10 тисяч кроків мова не йде. Треба більше. При усіх попередніх умов навряд чи ви можете виконувати свою професійну діяльність, тому що у вас, крім цього, ж є якесь життя, правильно? Тому прагнути треба не до фото якоїсь дівчинки в інстаграмі, а до функціональності власного організму і до кращої себе сьогодні, ніж було вчора. Ми не всі фітоняшки. У нас є своє особисте життя, професійне життя, і спорт – це лише доповнення повної здорової картини.